Дворове свято для маленьких читачів організували і в централізованій системі дитячих бібліотек Дніпра. Подія щорічна, приурочена до Дня захисту дитини, але цього разу привід особливий. 80 років центральній бібліотеці. Напередодні підбили підсумки декількох змагань серед малих поціновувачів літератури. Кубки, дипломи та книжки отримали троє школярів, які за навчальний рік прочитали понад сотні творів. Юнацтво заохочували солодощами, призами та морозивом. Після офіційної частини дітей запросили до змагань, де малювали на папері і асфальті. Ця додаткова розвага стала продовженням великого конкурсу «Книжкова веселка», переможців якого в бібліотеці також нагородили. Это конкурс творчества юных читателей. Ведь ребенок не только должен уметь читать, понимать прочитанное, а он в обязательном порядке должен еще и хотеть что-то творить. Я нарисовала рисунок мудрой совы, которая дает всем порады, потому что сова – это как символ мудрости, и в библиотеке очень мудрые библиотекари и все, книжки особенно. Мне больше нравятся очень длинные, интересные книжки, приключения разные.